я просто відверто скажу, оскільки я з самих перших днів тут, нас було одразу на березі домовлено, що ми йдемо разом, але основна, скажімо так, оцінка нашої діяльності – це ефективність. Якщо людина неефективна, вона просто повинна сказати «я неефективна» і відійти. І це було би правильно. І я вважаю, що якщо колись скажу, що неефективний я спокійно відійду в сторону. Пане Руслан, ви близький до президента Зеленського. Наскільки Володимир Олександрович змінився за цей період часу, коли він став президентом і от зараз? Я думаю, що він дуже змінився. Я думаю, що це бачать всі. Я думаю, що бачать всі. І я скажу так, що він з політика мрійника, мабуть, став політиком-прагматиком. І я думаю, що це ви можете спостерігати і від його ставлення, і такої системної структурної роботи, як всередині країни, так і у відстоюванні інтересів нашої країни за межами держави. Я вважаю, що так потужно суб'єктивацію України ще не підносив ніхто, ні один з наших президентів. От коли ми можемо на рівних спілкуватися з будь-якою країною в світі, тому що повага інших до тебе починається з поваги до себе.